Мир вам. Зараз перед молитвою хочу нагадати, що будемо співати номер 410 «Вірю я в обітниці Христа» і «Великий Боже, як на світ погляну» номер 28. Зараз помолимося, попросимо Божого благословення на це богослуження. Благословенний Отець наш Небесний, ми стоїмо перед Тобою, щиру подяку Тобі заносим за всі милості, помочі, заботи, почуті молитви, за благословіння, які Ти посилаєш в житті кожного із нас. Дякуємо Тобі за те, що Ти сьогоднішній, недільний день, в цей ранковий час дозволив нам прибути в дім молитви. Ми зібрались во ім'я Твоє для Твоєї слави. І молим Тебе, щоб Ти прибув з нами, щоб Ти благословив кожну душу, яка знаходиться в домі молитви, щоб Ти поблагословив особим благословінням братів, які будуть проповідувати Твоє живе божественне слово. Почуй молитви молящихся, які будуть молитись в голосі і в тиші. Благослови хор воспівающий, гостей, які є серед нас. Господи, благослови і ці душі, які бажають стати членами церкви «Джерело життя», молодь і дітей благослови. Боже, будь милостив до нас і поможи нам жити під Твоїм керівництвом, по Твоїй волі, для Твоєї слави. Я молю і прошу Тебе, перед нами ця велика святиня. Поможи нам бути достойними учасниками цієї великої святині, щоб зійти на Голгофу і возвістити Твої страдання, Твою смерть. Молю і прошу Тебе за тих, яких сьогодні немає в домі молитви, особливо які хворіють. Особливо прошу Тебе за Галину Мельник і за всіх інших, які хворіють. Господи, пошли підкріплення і виздоровлення. Ти всемогутній Бог, Ти дав нам право молитись один за одного. І тому молим Тебе, Господі, посіти їх там, де вони є. Укріпи їх здоров'я. Пошли їм ісцілення, щоб ми ще спільно разом могли прославляти Твоє чудне і святе ім'я. Поблагослови це служіння і покеруй так, щоб ім'я Твоє серед народу Твого було возвеличено і прославлено, тому що Тобі належить слава Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Амінь. Вірю я в обітниці Христа Царя, і потім великий Боже, як на світ погляну. Yeah.
А зараз, дорогі друзі, є гарний час, щоб привітати один одного, сказати приємне слово. Будь ласка, після чого будемо слухати спів хору.
Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, у цей особливий день, день пам'яті про нашого Господа Ісуса Христа, ми будемо читати текст Слова Божого, який записаний в Євангелії святого Івана, 19 розділ, 17 віршу, такі слова. «І нісши свого Христа, він вийшов на місце череповищем зване, по-гебрейському Голгофа. Там його розп'яли, а з ним разом двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса всередині. А Пилат написав і написа, та й умістив на хресті. Було ж там написане «Ісус Назарянин, цар юдейський». І багато з юдеїв читали цього написа, бо те місце, де Ісус був розп'ятий, було близько від міста, а було по-гебрейському, по-грецькому і по-римському написане. Тож сказали Пилатові юдейські первосвященники, не пиши «цар юдейський», а що він сам говорив «я цар юдейський». Пилат відповів, що я написав, написав. Розп'явши ж Ісуса, вояки взяли одіж його та й поділили на чотири частини. По частині для кожного вояка, теж і хітона. А хітон був не шитий, а витканий цілий від верху. Тож сказав один до одного, не будемо дерти його, але жереба кинемо на нього, кому припаде, щоб збулося писання. Поділили одежу мою між собою і метнули прошату мою жереба. Вояки ж цей зробили. Під хрестом же Ісуса стояла його мати і сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері, оце ж воно твій син. Потім каже до учня, оце мати твоя. І з цієї години той учень узяв її до себе. Потім, знавши Ісус, що вже все довершилось, щоб збулося писання, проказує «прагну». Тут стояла посудина повна оцту, вояки ж губку оцтом наповнивши і на тростину її настромивши, піднести до уст його. І коли Ісус оцту прийняв, то промовив, звершилось, і голову схиливши, віддав свого духа. Амінь. Амінь.
Запрошую всіх нас, дорогі друзі, до загального співу. Ми будемо співати «Зійдим на Голгофу, брати», і брати підійдуть до столу, хто буде сьогодні мати участь в вечері Господній. Будь ласка, давайте разом встанемо. Сідайте, будь ласка, брати і сестри, ми послухаємо Слово Господнє, після чого будемо звершувати вечерю Господню. Читаємо Пісня до євреїв, 12 розділ з 1 віршу. «Тому й ми, маючи навколо нас таку хмару свідків, скинемо всякий тягар і гріх, що оплутає, з терпінням будемо проходити майбутнє наше поприще. Дивлячись на начальника і звершителя віри Ісуса, який замість належної йому радості перетерпів хрест, нетхуючи наругу, і восів по правиці престолу Божого. Бо подумайте про того, який перетерпів над собою таку наругу від грішних, щоб нам не знемогти, і знесилившись вашими душами». Коли ми читаємо разом з вами, брати і сестри, Пісня до євреїв, 10 розділ, десятий розділ закінчується такими словами: «Праведний буде жити вірою, а якщо відступить, не благоволить до нього душа моя». Коли ви будете дивитися десятий розділ, ми бачимо, що євреї почали відходити від християнства і знову повертатися в іудаїзм. І жертву Ісуса Христа, агнця, вони починають відсовувати на задній план. І автор Пісня говорить, що для того, щоб розуміти в Ісусі Христі правдивого агнця, який відмінив старе жертвоприношення своєю однією жертвою, для цього потрібна віра. Праведний буде жити вірою. А якщо хто поколеблеться, не благоволіть тому душа моя. І для того, щоб вони не поколібались і укріпити їхню віру, посвящається після 10 розділу 11 розділ. 11 розділ, він говорить про героїв віри. І перечисляються не просто в 11 розділі біблійні імена або набор біблійних імен: Авель, Єнох, Ной, Авраам, Сара, Ісаак, Яків, Йосип, Моїсей, Гідіон, Варак, Самсон, Євтая, Давид, Самоїла. І говорить про них, це ті імена, ті люди, які весь світ не вартий. Для чого? Для того, щоб укріпити віру. 12 розділ, який я прочитав, автор говорить, що ми маємо навколо себе велику хмару свідків. І ця хмара свідків, вона записана в 11 розділі. Безумовно, що про кожного з них можна проповідувати цілими годинами. Два дієслова, яких автор підчеркує в 12 розділі: «Дивлячись на Ісуса і подумайте про того». Я хотів би, щоб перед звершенням вечері, брати і сестри, ми могли подивитися і подумати про того. Я коротко згадаю для нас події, які розпочинаються в Єрусалимській горниці під кришею,
Під дахом цієї горниці вони закінчуються, ці події, під відкритим небом на Голгофі, де був розп'ятий наш Господь Ісус Христос. В горниці, де зібралися учні, і звершалась вечеря, і вони їли старозаповітнього агнця. І Ісус Христос під час вечері говорить погану новость. Він говорить недобру новину для всіх присутніх і говорить, що один із вас предасть мене. Ви знаєте, учні зразу задумались і почали задавати один за одним питання. Ви знаєте це питання. Чи не я, Господи? Юда, дочекавшись, написано в самому кінці, ми прочитали, чи не я, Раві? Друга неприємна новість, яку Ісус Христос говорить, що цієї ночі всі ви розбіжетеся і соблазнитеся про мене. В цю ніч розувєрітесь обо мені. Неприємна новість. Про Іуду він говорить, що горе цієї людині. Ви знаєте, що неприємно звіщати неприємні речі. Один із вас продасть мене. В цю ніч поражу пастира і розсіються вівці. І ще одна неприємна новість під час вечері. Петро, ти зречешся мене. Неприємну новість чи новину неприємно говорити. Ви пам'ятаєте, коли отроку Самоїлу треба було сказати неприємну новину для Ілія священика? Ми читаємо, що він боявся це сказати. Іоні треба було сказати неприємну новину. Через 40 днів Ніневія буде розрушена. Нам інколи приходиться бути носіями недоброї новини. Інколи говорять, ви пастир, ви скажіть, я говорив неприємну, не одну новину про смерть самих близьких людей, коли люди стояли біля палати і не знали, з ноги на ногу переступали. І коли я приходив, то ви повинні сказати про це. Різна картина і різна реакція. Христос говорить неприємну новину, один із вас продасть мене. В цю ніч ви розсіятесь, Петро, а ти відречешся від мене. Це все було під час цієї вечері. І коли наступила ніч, Христос співом покидає горницю. Куди ж Христос прямує з цієї вечері? Куди він серед ночі виходить, прямо серед ночі? Ісус Христос поспішає до Гефсиманського саду. Що ми чуємо і бачимо в Гефсиманському саду? Брати і сестри, серед всіх імен героїв віри, все-таки автор говорить, що дивлячись на Ісуса, вже не дивіться на ту хмару свідків, подивіться на Ісуса. Я хотів би, брати і сестри, щоб ми зараз подивились, що відбувається далі в Гефсиманському саду. Що ми чуємо? Він почав сумувати і тужити, і говорить, сумує душа моя смертельно, душа моя скорбить смертельно. Перший Адам в Єдемському саду скорбів і почав тікати від лиця Господнього. Другий Адам скорбів за гріхи усього людства. Марк говорить, що відійшовши трохи, він упав на землю і молився. Ви представляєте, брати і сестри, собі, Христа, лежащого на землі. Ми співали «Великий Бог, коли на світ погляну». Той, хто держить землю в своїх руках, зараз лежить на землі. Той, перед яким ми читаємо об'явлення, і всі ангели стояли навколо престолу. І старійшини, і чотири живі істоти, впали вони перед престолом на обличчя свої і поклонились Богові. Об'явлення 11:16. І 24 старійшини, які сидять перед Богом на своїх престолах, упали до лілиць і поклонилися Богу. А тут Ісус Христос лежить на землі. Ісус Христос збирає чернії і волси усього людства. Ісус Христос, написано, сумує душа моя смертельно. Луки 22, 20, 44. І бувши в муках,
Він ще старанніше молився, і став під його, як краплі крові, що падають на землю. Подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе. Тоді воїни, тисяченачальники юдейські, служителі взяли Ісуса, зв'язали Його і відвели Його спочатку до Анни. Христос лежить на землі, і далі дивіться, які дії проявляються до нашого Господа. Взяли, зв'язали і відвели. І задається питання: Господи, чому ж ти не протидієш? Ти ж поразив філістимлян, коли ви взяли ковчег. І щастю поразив Дагона, коли вони ковчег Господній принесли в храм Дагона. І на ранок приходять, Дагон лежить лицем вниз на землі. Жителі Вифсаїса, які тільки заглядали в ковчег, ти поразив. Оза, який хотів підтримати ковчег, ти поразив. Чому ж ти даєш себе взяти, зв'язати і відвести? Що такий ковчег порівняно з Сином Божим, самим Богом, який стояв перед людьми? Самсон розірвав вірві, якими був зв'язаний. Чи невже ти не можеш освободитися від цього? Брати і сестри, довготерпіння Христа превозносилось над людською жорстокістю. Ти давав полоненим свободу. Ти розв'язував руки і ноги Лазаря. Чи не можеш ти звільнитися? Подумайте про того, хто претерпів за нас великі скорботи. Далі, про що я хотів би, щоб ви подумали. Один із служителів, які стояли поруч, ударив Ісуса по щоці. Дивіться, в декількох місцях підкреслюється, що служитель, той, який перший повинен побачити в Ісусі Христі Месію, той, який побачити перший, що збулося пророцтво про прихід Месія. Месії ми читаємо, що вдарив Ісуса Христа. Іеровоам простягнув руку і сказав: «Возьміть пророка Господнього». І ми читаємо, що рука його задеревеніла, і він не міг її повернути назад. Цар, який стояв і пророк против Ісус Христос, не запобіг і не прийняв цієї сили відносно тих людей, які б тільки руки протягнули і осталися так стояти. Довготерпіння і милість Ісуса Христа не робила цього. Читаємо далі, що почало збуватися, і знову він відрікся клятвою: «Не знаю цієї людини». Дивіться, поруч з тим, що відбувалося з Ісусом Христом, ми дивимося іще картину, що боляче було для нашого Господа Ісуса Христа. «Петро, як же ж ти не знаєш Ісуса Христа? Ти ж з ним був на горі Преображення. Ти ж говорив, що нам тут добре бути. Ти ж і сповідував, що ти Христос, Син Бога Живого. Він ісцелив твою тещу. Це ж Христос тобі дозволив іти по воді. Це ж Христос тобі устроїв чудний лов. Згадай тайну вечерю». Брати і сестри, все це було глибока рана нашому Господу Ісуса Христа. Подивимося на Христа. Коли Христос подивився на Петра, написано, що Петро заплакав. Дивіться, що Псалом говорить, 54-й. «Бо ж не ворог злорічить на мене, це я переніс би, і ненависник мій, мій приятель близький і знайомий мені, з яким солодко щиро розмову проводимо і ходимо до Божого дому серед бурхливого натовпу. Не чужі люди, не цей світ, я б це міг перенести». Інколи, брати і сестри, боляче для нашого серця, коли ми переживаємо, що друзі наші, близькі нам люди, дорогі для нашого серця, з ким ми ділили одежу. Інколи вони говорять в нашу адресу те чи інше. Я би це переніс, якби це були чужі люди. Ісус Христос, той, який з ним сидів за столом, написано, зрікається нашого Господа Ісуса Христа. Це була рана, яка була в серці нашого Господа Ісуса Христа. Подумайте про того. Дивіться, як далі події розгортаються. «Тоді плювали йому в обличчя, й били його по щекам,
і інші знущалися з нього. Ось до чого люди дійшли в своїй жорстокості, набралися наглості і почали плювати в лице. Коли бити по лицю, це болить тіло, але коли плювати в лице, це болить душа. Порядочна людина не плюне на чистий пол. Макарій Олександрійський не міг плювати на землю. Говорив, що це творіння Боже, і я не можу на неї плювати. Люди плювали не на творіння, а плювали на самого Творця. За що? За що? За те, що Ісус Христос свій час зробив бріння і ісцелив сліпого. І деякі почали плювати на нього, і закривавши лице його, давали йому ляпаси і говорили йому: «Пророкуй!» І служителі били його, закривали лице. А для чого ж ви закриваєте лице? Для того, щоб не бачити ваших плювків і не бачити слюна, яка тече по лицю нашого Господа Ісуса Христа. Ви закриваєте для цього лице? Хіба ми закриваємо лице від наших друзів? Слово Боже говорить: блаженні чисті серцем. Вони Бога побачать. А ви закриваєте лице Ісуса Христа для того, щоб лишити себе величайшого блаженства, бачити лице нашого Господа Ісуса Христа. Глянь, глянь, друже, глянь, глянь на рани Христа, на терновий вінок. Не закривай лице. Ми хочемо закрити лице від того, в якого очі, як огінь пламенний. Я переконаний, що на ті люблячі очі вони не могли тримати, дивитися. Написано: закрили лице нашого Господа Ісуса Христа. Перше для того, щоб бити його. А потім відкривали лице і казали: хто вдарив тебе, якщо ти пророк? Коли ти бачиш, ти вгадай, хто вдарив тебе. Ось яке знущання, брати і сестри, переніс наш Господь Ісус Христос. І несучи свій хрест, він вийшов до так званого лобного місця, яке по-єврейськи називається Голгофа, де розп'яли його. Коли ж прийняв Ісус, оце сказав: звершилось. І, схиливши голову, віддав дух. Подумайте про того. Брати мої сестри, дорогі, ми маємо зараз вершення вечері Господньої. Перед нами те, що ми бачимо. Ми бачимо чаші з вином, ми бачимо хліб. Хліболамання має дві частини. Першу частину – це видима частина, а друга частина – вона невидима. Невидима частина в тому, брати і сестри, що ми їмо від одного тіла, і ми одні з цим тілом. Невинна частина цієї участі, хай людина себе випробовує. Хто їсть і п'є недостойно, той повинен буде проти тіла і крові Господній. Це все невидима частина. Видима частина, яку ми приймаємо. Тому, брати і сестри, я хотів би, щоб це не було просто поверхносно. Я хотів би для себе і для нас, щоб ми розуміли, що ми є одно тіло з нашим Господом Ісусом Христом, і ми з'єднуємося з цим тілом через спомин і смерть нашого Господа Ісуса Христа. Подумайте про того, помисліть про того, щоб наші почуття і наші думки були сосредоточені на нашому Господі Ісусі Христі. Події, які розпочались в Єрусалимській горниці і закінчились під палящим сонцем, де Ісус Христос сказав: «Звершилось!» і придав Дух свій. Оце творіть на спомин про мене. І просто, і доступно, і глибоко величайша тайна в смерті і стражданні і спогадах смерті нашого Господа Ісуса Христа. Тому я хотів би продовжити
ту подію, яку я сказав, яка розпочалася під горницею Ієрусалимською, де Ісус Христос разом з своїми учнями звершив Тайну вечерю. Ми читаємо 22 розділ Євангелія від Луки. Я прошу, щоб ми піднялись на наші ноги, де Ісус Христос, коли настав час, Він возліг і 12 апостолів з Ним, і сказав Він: «Дуже прагнув я спожити цю Пасху разом з вами, перш ніж муки приректися на страждання. Бо говорю вам, що більше не буду споживати, поки не завершиться в Царстві Небесному». І взявши хліб, віддавши подяку, він переломив і дав їм, говорячи: «Це тіло моє, що за вас віддається. Робіть це на спомин про мене». Подумайте про того. Хай зайві думки залишать нас. Думати про смерть і страждання, про викуплення, довготерпіння, любов, благодать, явлену нашому Господі Ісусі Христі. Помолимося над хлібом. Отче Небесний, пам'ятна ніч в історії людства, коли ти вмер на Христі за гріхи усіх людей. Пам'ятний вечір, коли ти разом з учнями своїми зібрався в Єрусалимській горниці і заключив новий заповіт і сказав: «Оце творіть на спомин про мене». І взявши хліб, віддавши подяку, ти переломив його. Ми віддаємо тобі подяку і поражаємося твоєю любов'ю, твоїм довготерпінням, милістю і прощенням. Благослови цей хліб розділити між нами на спомин про твої страждання, твою смерть і твої муки. Господи, ми не хочемо закривати ні своє лице, ні твоє лице. Хочемо бачити тебе перед собою, Агнця Божого Ісуса Христа, умершого за гріхи наші. І ти сказав: «Ніхто в мене не забирає життя. Я добровільно віддаю його для того, щоб знову прийняти його». Благослови цей хліб розділити між нами на спомин про твої страждання. Я молю, щоб ти простив мене, щоб кожного із нас ти омив і очистив, щоб ми приймали не на осуд, а для того, щоб мати життя в самому собі. Просимо це в ім'я Твоє і для слави Твоєї, наш Бог. Амінь. Христос, як учням ти своїм будемо співати. Брати і сестри, дорогі наші гості, вечері Господні участвують всі члени церкви, які в дорослому віці заключили заповіт з Господом. Гості, які приїхали до нас і знаходяться разом з нами, з інших церков, і виявляєтесь членами помісної церкви, звідки ви приїхали і прийшли до нас, і приїхали в мирі з місцевою церквою.
ви маєте право участвувати в вечері Господній. Хто не член церкви, хто, може, на зауваженні чи відлучений, ми просимо стриматись від участі в вечері Господній. Брати і сестри, що робити, коли тарілка буде підходити до вас? Написано, розсуждаючи про тіло Господнє. Кожен раз, коли ви будете їсти хліб цей і пити чашу Господню, смерть Господню звіщаєте. Коли ви піднесете кусочок хліба до ваших уст, скажіть Господу з вдячним серцем, Господи, дякую тобі за долготерпіння, дякую тобі за любов, дякую тобі за прощення, дякую тобі за розп'яття, дякую тобі за воскресіння, дякую тобі, що ти сказав, звершилось спасіння. Махай руки ваші будуть вільні. В благовінні про роздуми Ісуса Христа ми будемо участвувати в вечері Господній. Брати і сестри, хто був готовий участвувати в хлібі, всі участвували, нікого брати не обійшли.
Станемо на наші ноги і послухаємо Слово Господнє, яке говорить про чашу. Так само й чашу після вечері, говорячи, ця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Чаша нового заповіту, де в ту вечері Господь заключив своїми учнями. Так само і чашу після вечері. Брат Вадим завершить молитву над чашами. Ми дякуємо тобі, Господи, за чудову можливість сьогодні брати участь сьогодні. Дякуємо тобі за твою смерть, страждання, за наше викуплення. І вдячні тобі, Господи, за те, що кров твоя омиває нас від всякого гріха. І заради твоєї пролитої крові ми маємо надію на життя. Слава тобі, благослови сьогодні нашу участь і благослови цю чашу. Амінь. Амінь. Хто участвував в хлібі, буде участвувати в чаші з вином. Прошу залишатися, хто буде участвувати, стояти на ногах.
хто був готовий участвувати в чаші, в чашах з вином, усі участвували, нікого берти не обійшли. Станемо на наші ноги і помолимося Господу нашому. Брати і сестри, чи повинно щось бути в нашій душі після того, як завершилась вечеря Господня? Наша душа повинна бути наповнена почуттям вдячності, легкості прощення і очищення нашої душі, вдячності за той шлях, який пройшов Ісус Христос і заплатив за нас. В Едемському саду Господь зробив вирок людству, заплата за гріх – смерть. Зробив вирок і сам заплатив. Сам виніс суд і сам його виконав. Заплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне. Від Ісуса Христа, який свідок вірний, первородний із мертвих, і владика земних царів, йому, який возлюбив нас і омив нас від гріхів наших кров'ю своєю, і зробив нас царями і священниками Богові Отцеві своєму, йому слава, держава, навіки вічні. Амінь. Преклонимо голови. Дякуємо тобі, Господь милосердний, за чудний план спасіння, який не приходив на розум людині, як повернути те, що втратив перший Адам. І ми дякуємо тобі за нашого Господа Ісуса Христа, який є правдивим Богом, який обніщав раді нас для того, щоб обогатити нас своєю нищетою. Агнець Божий Ісус Христос, ти є цар над царями і Бог над богами. Ти є той, який викупив нас і зробив нас царями і священниками. Слава тобі, хвала тобі, алілуя тобі. Дякуємо тобі, що ти являєш милість, довготерпіння до нас і до всього людства. І ми просимо, щоб жертва Ісуса Христа ще стала дорогою для мільйонів і для мільйонів людей, для спасіння їхньої душі. Тобі слава, тобі честь, тобі хвала, тобі алілуя, тобі осанна. Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Амінь. Сідайте, будь ласка. Спів хору.
Что дети ничего не понимают. Дети все заметить могут, как взрослые поступают. Если целый день ворчат, если целый день кричат, значит, сердятся они, значит, нет у них любви. Видит зоркий детский глаз, кто обманывает нас. А написано для всех, что неправда – это грех. У детей душа нежна, им всегда любовь нужна. Дайте добрые примеры, чтоб будем мы любить и верить. Аминь. Умничка. Я думаю, що ви всі думаєте, що за гарні такі хлопці, і мама разом з ними. І ось такий ще маленький хлопчик. Це, дорогі друзі, приїхали родичі сестри Лесі Ключки, це дівча фамілія, її сестри Тані Ужитофан, це рідна сестра. Разом з своїми дітьми, ось з такими хлопцями, і вони іммігрували, приїхали з Москви. Я впевнений, що, не знаю, чи вас запрошували в іншій церкви, ми вас дуже запрошуємо. Дуже запрошуємо. Хлопці, повірте, ви такі дорослі, і такі вам треба хорошо їсти. А в українській церкві гарно годують. Не тільки годують, а ще є перспектива гарно одружитися на українці. І будете точно в формі, як Паша Черний. Бачите, він ні грама не худне тут, він держиться, все у нього так, все правильно. Ми дуже раді, що ви сьогодні разом з нами. Дякуємо за ваш спів. І хлопчик, як цього маленького хлопчика звати? Дмитро. Дмитро, дуже гарний вірш. Не тільки діти люблять, щоб їх любили, ще чоловіки теж люблять, щоб жінки їх любили. Чоловіки, амінь? Щось ви так сказали, я ж напугався. Може, сестер спитати, то якраз ви зможете почути, як потрібно говорити амінь. У нас
декілька об'яв. Ми дякуємо Господу за можливість сьогодні бути в Домі Божому. Сьогодні ми ввечері будемо мати вечірнє служіння, яке буде о 6 годині вечора. І в четвер, дорогі друзі, у нас є малі групи. Я бачу людей, багато нових людей, яких я не знаю. Ми раді, що ви є разом з нами. Ми хотіли би з вами познайомитися поближче, з ким ми ще не знайомилися. І у нас сьогодні зараз ще буде загальний спів. Під час загального співу Ашри, приготуйтеся, у нас буде збір на нужди, потреби церкви. І буде заключна проповідь, не буде вона довгою, тому що в нас сьогодні ще є членське служіння. Тому ми разом запрошую нас встати, і ми разом заспіваємо «Чи ти був на Голгофі», будемо участвувати в зборі пожертв на нужди і потреби церкви. Є у нас одна подяка Господу за благополучний ісход операції, Валік в Бонар, він вже вдома, слава Богу, все пройшло гарно, тому ми будемо дякувати Богові за те, що ми молилися, Господь почув наші молитви і наші нужди. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за чудову можливість бути в Домі Твоєму, і дякуємо Тобі за те, що Ти даруєш нам і можливість, і здоров'я, і бажання, Господь, трудитися, працювати, вчитися. І ми маємо можливість, Господи, виділяти частину для Твого служіння, для Твоєї церкви, для всіх потреб, які потрібні. Ми дякуємо Тобі, Господи, за спів цієї сім'ї, яка сьогодні разом з нами. Ми просимо, щоб Ти їх поблагословив. Ми в кінці ще будемо молитися за їхні благословенне, Господи, життя тут, в еміграції, куди вони приїхали. Ми дякуємо Тобі за почуту молитву за Валіка. Молимо сьогодні за наших хворих, хто потребує Твоєї допомоги. Господи, щоб Ти не відвернувся, а почув нашу молитву і проявив свою милість. Хай наша рука, наше серце, воно буде щедрим до Тебе. Хай наші уста будуть щедрим на слова подяки і прославлення Тебе. І хай, Господи, наш розум завжди буде настроєний на хвилю нашого Господа Ісуса Христа, для того, щоб відчувати, чути і знати, що Ти бажаєш в житті тут, на землі від нас. Будь благословений, вдячний Тобі за все. Амінь. Чи Ти був на Голгофі, хор може пересісти в зал, і ми будемо разом співати, участвувати в пожертвах.
Сідайте, будь ласка, дорогі друзі. Ми разом з вами повертаємося до теми, яку ми разом розпочинали минулої неділі. Це важлива тема для кожної церкви, для кожного християнина. Ми говорили про те, що церква – це надія світу, і сьогодні воно повинно так бути насправді. Кожна церква, яка вірить, що Ісус Христос є Спаситель світу і особистий, кожна церква, яка вірить, що Слово Боже – це невід'ємна частина кожної християнина, кожна церква, яка вірить, що Перша апостольська церква дає принципи в Євангелії, в дії святих апостолів в другому розділі, що є важливі аспекти церковного життя, які невід'ємні. І ці принципи, вони потрібні для правильного розвитку здорової і нормальної церкви. Сьогодні люди шукають, де можна знайти спокій, хто може дарувати надію, хто може допомогти, хто може вийти на зустріч і зрозуміти, що відбувається навкруги в цьому світі. І цікавий момент, хочу повернутися до 2001 року. Ви пам'ятаєте, коли були зруйновані дві великі вежі в Нью-Йорку? Це був такий момент, коли вся американська нація була зупинена. Всі люди були в паніці. І один з видатних пасторів, який пастор багатотисячної церкви, Білл Хайблс, він каже, що я зрозумів, що церква повинна зараз змінитися в даний момент. І вони замість того, щоб зустрічатися один раз в тиждень, в неділю, і мати малі групи, вони вирішили, що зараз там, в Нью-Йорку, в Чикаго, був великий натиск страху. Люди боялися, що далі. І вони приймають кардинальне рішення. Це то, про що ми говорили минулої неділі, що церква завжди повинна рухатися. Я більше вам скажу, що сім'я повинна рухатися. І це нормально. Сім'я повинна змінюватися, і це нормально, ми всі старіємо, і наше життя змінюється. Сім'я повинна оживляти тих, хто є навколо. Додаються внуки, додаються, ви подивіться, правнуки додаються. І я дивлюся, коли збираються дідусь, бабуся, коли збираються діти, і коли приходять діти і кажуть, що ми зробили УЗІ. Вагітна дочка каже, зробили УЗІ, і оказується, у нас двійня. І ви уявляєте собі, як батьки реагують на це. Вони розуміють, що це момент. Момент, коли сім'я рухається, вона змінюється. І більше того, оживляється те, що навкруги ростуть ці діти. Білл Хайблс описує в своїй книзі, що вони приймають рішення і вони запускають служіння кожний день в церкві їхній. Willow Creek Church. Вони запустили кожний день служіння. Хор був 24/7. До останнього вони готові були, до останнього мінялися worship-бенди, мінялися групи. Був спікер, який постійно, один з пасторів мінявся. Двері були відкриті постійно. І люди приходили. І Білл Хайблс описує в одній з своїх книг, що ми були здивовані, що навіть в нічний час, коли співала музикальна група, пастор виходив, робив якісь слова, вступи, люди заходили. Я сьогодні дивлюся на деякі американські церкви, я не говорю, що це правильно, але цікава думка. Ви пам'ятаєте ця гра, яка дала великий такий тиск Pokemon Game, яка... Всі ходять, шукають. І той, хто організовував цю гру, цікаво організувало, що там, де велике скупчення людей, там саме більше ось цих чоловічиків бігає на території. Я говорив в церкві, що це ненормальна гра. І не розумію, щоб віруючі діти грали. І це дійсно ненормальна гра. Але подивіться, що роблять деякі американські церкви. Цей, хто зробив цю гру, в церквах, в публічних місцях багато з'являлося цих чоловічиків. І деякі американські церкви виставили великий плакат. І там написано, якщо ти прийшов сюди знайти покемона, то це ще не все. Заходи, і ти знайдеш живого Ісуса Христа. Церква – надія світу. Церква повинна стояти на місці, щоб вона говорила те, що говорить Слово. Ми – разом з вами, дорогі друзі, ти і я і ми, всі ми представники живого Ісуса Христа тут на землі.
Церква – це надія світу. Ми говорили декілька важливих таких речей, які записані в Єзекіля про річку. Ми можемо порівняти, дехто з людей говорить, що там пастор проповідує, про що можна проповідує Христа розп'ятого, говори про Біблію. Ну, ви знаєте, якщо подивитися, навіть подивитися в Біблії, що Ісус Христос, як Він преподає, подивитися всі. Ми говорили з вами Римляна, 16 розділів, подивіться, 8 розділів ідуть теології і 8 розділів примінення. Яків. Взагалі ніякого немає, ніякої теології. Тільки одне примінення. 99,9%. Ми дивимося Єфесянам, декілька розділів, і так само Павло розділяє. І сам Ісус Христос, Він говорив про речі, які приємні, які зрозумілі до нас, людей, в нашому житті. Ісус іде з учнями по полю, каже, подивіться на ці колоски, подивіться на це поле, подивіться на це дерево, яке без плодів. Подивіться на рибу. Царство Боже схоже до невода, куди попала різного роду риба. Сьогодні ми не всі рибаки. Сьогодні не всі ми рибаки. Але в той час настільки люди були звичні і зрозуміло їм було про рибу, тому Ісус і використовує моменти. Сьогодні я повторюся і скажу те, що говорив минулої неділі, що церква дуже схожа з річкою. І Єзекіля, я не претендую на теологічну думку, я говорю про аплікейшн, про те, що ми можемо примінити в наше життя. Єзекіль говорить про бачення. Як прийшов чоловік Божий, не говориться, це Ісус Христос, чи сам Бог, чи ангел. Прийшов чоловік Божий і показує йому видіння, приводить його до храма, і ось з-під храма, з правої сторони, витікає невеличкий поток самого джерела. І він тече. І говориться про слово «річка». Я минулого разу казав, що Бог так створив нашу землю чудовим образом, що річка має джерело. Церква має джерело, це Ісуса Христа. Ісус Христос є головою цієї церкви і кожної церкви біблійної. Церква має джерело. І далі показуються три цікаві моменти, такі річки, про які ми говорили, що річка завжди рухається. В стоячій воді, там, де вода стоїть, неприємний запах. Там заводяться різного роду, говорять в народі, нечисть. Різного роду, ви знаєте, стояча вода, вона не настільки чиста. Річка завжди рухається. І ось там Єзекілю видіння, що річка в русі. Церква повинна рухатися. Дорогі друзі, брати і сестри, неважно якого ми віку, неважливо, ми повинні рухатися. Що я маю на увазі? А подивіться інші церкви, які рухаються. Подивіться на сім'ю. Сім'я, це маленька церква, ми повинні рухатися. Якщо ми не рухаємося, я дивлюся на людей і питаю, не можу знайти роботу. І ви знаєте, я дивлюся і питаю, чи ти подавав якийсь аплікейшн. Ні, я не подавав, сижу вдома і молюся. Так потрібно виходити, потрібно рухатися. Тобі потрібно купити машину, потрібно рухатися. Подивіться, потрібно вивчитися на інженера, ти повинен вчитися. Наше життя – це рух. Як тільки зупинається рух, щось іде неправильно. Щось нарушено, якщо зупинився рух, церква повинна рухатися. Друзі, сім'я повинна бути в русі. Батьки, ми повинні рухатися. Діти, ми повинні дітей наших вчити, щоб вони рухалися. Друге, ми говорили про те, що річка змінюється. І це правда. Річка змінюється, і ми говорили про одну із річок, історично Косі, називається вона кожного року, міняє своє русло, знищуючи багато будинків, багато сел на своєму шляху. Річка змінюється, церква змінюється. Помирають старші люди, народжується нове покоління, змінюються методи служіння, змінюється підхід до служіння, змінюється багато речей, але не змінюється Слово Боже. Це принципіальна річ. А подивіться, ми змінюємося з вами. Ми приїхали з України сюди, змінили місце проживання, ми приїхали в апартменти, з апартментів в інші апартменти, потім в будинок, купили машину Пріуса, після Пріуса Мерседеса, Лексуса. Що ми бажаємо? Ми змінюємо те, що навколо нас. І це нормальний метод життя.
Церква повинна змінюватися, але змінюватися в одному із основних речей. Послухайте, будь ласка, церква повинна ставати кращою. Найперше, в чому ми повинні змінюватися, і найбільше, що Бог хоче від нас, від початку світа і початку гріхопадіння, найбільша задача великого Бога – зробити мене і тебе подібним до Ісуса Христа. Це найбільше, що може бути. Зробити мене і кожного з нас подібним до Ісуса Христа. Любити, прощати, служити, не осуджувати, розуміти, скільки речей і скільки якостей закладено в Ісусі Христі. І великий Бог каже, що ми повинні змінюватися. Ми повинні ставати подібними до Ісуса Христа. Церква повинна наближатися до церкви, яка описується в Євангелії. Третє, там, де церква, ми говорили про те, що повинно все оживати. Я вже говорю, є деякі речі, які залежать від нас людей. Є деякі речі, які залежать від нас людей, але є речі, які не залежать від нас. Чи будемо ми мати дітей? Коли нам народитися, в якій сім'ї? Коли нам померти і де? Є речі, які не залежать від нас. І можна ще продовжувати цей список. Але ми знаємо, що це в руці Божій. Але ми знаємо. Ми знаємо. І ми розуміємо, що там, подивіться, я просто хочу сказати, що у всіх нас є друзі. Всіх нас є друзі. І ви самі знаєте, є друзі, категорія друзів, як ти прийдеш до них в гості, є з ними про що поговорити. І про Біблію, і про життя, і про роботу, і про радості. Є категорія людей, з якими ти можеш годинами говорити, і тобі завжди приємно в їхній присутності. Є церква, і сьогодні ми будемо приймати нових членів церкви. Я питаю сьогодні в братерській одного, кого ми будемо приймати, брата. Я кажу, одна причина, чому ти вирішив стати членом церкви тут? Що тобі тут подобається? І цей чоловік сказав слідуючі слова. Я себе відчуваю тут вдома. Мені приємно, я тут живу, тут приємна атмосфера. Я питаю, одна причина, яка тобі не подобається? Добре, що хоч не сказав пастор. Одна причина, яка не подобається. Там, де віруючі люди, там, де церква Божа, людям повинно бути приємно. Вони повинні приходити і почувати себе приємно. Згадайте хоча б одну людину, з якою ви не спішите спілкуватися, або сім'ю. Ви приходите до них в гості, постійно обсудження когось, постійно всі погані, все негативно, в церкві то не доробили, це неправильно, на роботі погані, на навчанні погані, те з тьощою погані, батьки погані, все погано. Біжіть звідти. Тільки прийшли, попили чай, з'їли бутерброд, і в двері і біжіть звідти. Це не та атмосфера. Церква повинна змінюватися, оживляти навкруги. Друзі ваші, вони повинні приносити в життя, в спілкуванні. І далі ми разом з вами читаємо Єзекіля, перший 47 розділ з 1 по 6 вірш, і читаємо нижче. «І сказав він мені, чи ти бачив, сину людський, і повів мене, і вернув мене на берег цього потоку?» Тобто далі продовжується щось неймовірне. «І коли я вернувся, то ось на березі потоку дуже багато дерев з цього і з того боку. Там, де вода, там життя. І сказав він до мене, ця вода виходить з східної округи, сходить на степ, і сходить до моря, до води соленої, і вздоровляється, оздоровиться вода. І станеться всяка жива душа, що роїться скрізь, куди приходить той потік, буде жити. І буде дуже багато риби. І війшла туди та вода, і була здоровлена». Якщо повернутися трошки назад, то ми можемо побачити слідуючий важливий такий момент, що саме цей муж бере Єзекіля, і він йому говорить про чотири стадії. На самому початку він говорить про чотири стадії.
І він говорить, і він випроводив другий вірш мене в напрямку брами на північ і провів мене навколо зовнішньою дорогою до зовнішньої брами дорогою з верхньої на схід. І ось вода випроскувала з правого боку. І вийшов цей чоловік на схід, а шнур був в його руці. Він відміряв 1000 ліктів і перепровадив мене водою, і вода була по кісточки. Друзі, бажаю сьогодні нам запропонувати 4 стадії. Ми поговорили про церкву, а тепер поговоримо про нас. Тепер ми поговоримо про нас, про людей, які в цій церкві знаходяться. Я сьогодні не маю на увазі ні однієї людини. Я сьогодні нічого не хочу сказати під текстом. Я сьогодні бажаю проповідувати, говорити те, що пише Слово, і ділитися своїми думками з мого особистого життя. Далі видіння Єзекіїлю продовжується, і ось цей чоловік Божий, назвемо його чоловік Божий, він бере, відміряє 1000 ліктів, 500 метрів, і починає переводити через воду. І вода там по кісточки. Вода знаходиться там по кісточки. Є різні стадії людей, які знаходяться в церкві. Люди по-різному відвідують церкву. Люди по-різному відносяться до церкви. Але коли приходить біда, проблеми, коли потрібна допомога, люди згадують про церкву і біжуть туди. Ну цікаво, про цікаво 4 стадії, 4 стану таких, про що говориться по кісточки. Я спочатку я пробіжу 3 стадії так просто швидко, а на останній ми зупинимось разом з вами. Цікаво, що по кісточки, якщо хоча б один раз ви були на океані чи на річці, досить недавно ми відпочивали з сім'єю. Що таке зайти по кісточки? Є люди, які знаходяться в церкві, і вони якби зайшли в церкву всередину, і вони знаходяться ось саме по кісточки. Вони і не в церкві, в принципі, і живуть своїм життям. Вони себе чувствують добре. Що сьогодні люди бажають? Люди хочуть бути впевненими в завтрашньому дні. Подивіться, що те, що відбулося навіть в Україні, всі ці події з війною, запитують молодих людей, що відбувається. І вони кажуть, ми хочемо бути впевнені в завтрашньому дні. Сьогодні ми, люди, і я, ми сьогодні хочемо багато речей тримати під своїм контролем, своїм керівництвом. Ми заходимо в церкву і просто стаємо в цій церкві в воді по кісточки. Тільки ноги наші намочені. Ми відвідуємо, нам виходить, не виходить, не відвідуємо. Ми живемо життям церкви, якщо нам виходить, а нам не виходить, ми не живемо життям церкви. Ми так, ми надіємося на себе, нам добре себе відчувати, тому що ми тримаємо контроль. Далі ми читаємо, і відміряв ще 1000, і перепровадив мене водою та по коліна, і відміряв ще 1000, перепровадив водою по стегна, і відміряв ще 1000, і був потік, якого я не міг перейти. Друзі, 4 етапи, 4 стадії члена церкви в церкві. Перше – це по кісточки. Один раз в місяць відвідую церкву. Можливо, раз на Пасху. Я приходжу. У мене своє життя. 90% мене, мого я, воно зовні, і я живу своїм життям. Якщо мені вигідно і виходить, то церква мені потрібна. Слідуючі поколіна. Поколіна починається слідуючий етап. Коли ми були на відпочинку, я стояв в океані, якраз починається, коли ти заходиш поколіна. Коли десь наступна хвиля підмиває дно. І ви знаєте, що відбувається? Наші ноги, вони не стільки стійкі, і починаються занурюватися ноги під пісок. І зауважте, якщо ви були на океані, що наша людська натура починає робити? Ми не стоїмо так. Тільки підмило, здається, ось так опустився під пісок. Ми виходимо і стаємо на добру поверхню стійку. Починається, коли людина більше занурюється в церкву. Віддає себе Богу, служінню. Вона починає відчувати як фундамент свого «я», своєї надійності. Він трошки посувається. І тоді людина хоче повернути все, щоб все ж таки бути в контролі. Но чоловік Божий бере Єзекіїля, заводить по стегна. Починається великий поток, який вже трошки людину починає шатати. Я дивився
на океані. Я дивився, як старші люди, ми були на одному з пляжів, старші люди, вони заходили, і, здається, вони думають, що вони ще можуть стояти проти хвиль. І коли велика хвиля насувається, і ця хвиля просто перевертає. Чим далі людина заходить, тим менше надії на себе. Ми розуміємо, що наш фундамент не стійкий. І останнє, про що я хочу говорити і проповідувати сьогодні. Далі чоловік каже і сказав мені, чи ти бачиш це, сину людський. Коли чоловік Божий завів Єзекіля, і Єзекіль каже, така була річка глибока, що я не зміг вже стояти в ній. Я не зміг. Мої ноги вже не черкали дна. Згадайте, коли ми стоїмо, навіть занурені до останнього, і ми ще відчуваємо себе нормально, але коли вже ми заходимо де глибше, і ми не відчуваємо дна, починається ламатися в нашій голові. Ми якось панікуємо. Здається, ми пливемо. Все нормально. Но ми хочемо, щоб ми відчували дно. Друзі, я сьогодні бажаю запропонувати вам декілька біблійних історій, що Церква Божа – це великий потік. І Бог хоче, щоб ми стояли не по кісточки, не по коліна, не занурені навіть до самого нашого підборіддя. Бог хоче, щоб ми залишили своє «я», вже не черкали дна ось цього земного, не каламутили там всередині. Бог хоче, щоб ми довірилися Богу в усьому. Мені в моєму житті часто згадуються моменти, коли я думав, що я прийшов до стіни. І були моменти, коли я був розчарований. Я розбитий. Сльози були на моїх очах. І я казав, Господи, що ти робиш? Я залишився сам. Що ти робиш? Чому ці події так обгорнули мене? Один з людей, який був поруч зі мною, з моїх друзів, він каже, послухай, Бог тебе залишив самого, щоб ти вже нічого, ні на кого не міг покластися. Інколи Бог допускає в нашому житті моменти, коли вже нема на кого покластися. Ми не знаємо, що робити, як поступити. І тоді ми розуміємо, що ми пливемо. Тоді ми розуміємо, що ми пливемо, що ми тільки можемо надіятись на Бога. Декілька прикладів елементарних. Луки, 5 розділ, ви пам'ятаєте історію, учні ловлять рибу. Це те ж саме, щоб ми пропрацювали, давайте, в Валмарті 15 років. Ми знаємо все, ми щось робимо, і у нас не виходить. І проходить поруч чоловік і каже, послухай, чоловіче, зроби ось так і ось так. Незнайома людина. Ми б з вами сказали, чоловіче, я тут працюю 15 років. Я знаю тут кожний стілаж. Мене всі тут знають. Я знаю, як потрібно розкласти, що зробити, куди перекласти. І ти мені кажеш, щоб я взяв і зробив ось так? Коли учні ловили цілу ніч і нічого не зловили, Луки 5 розділ, Ісус приходить і каже, послухайте, хлопці, незнайомий чоловік, закинь поглубше. І написано там, що Петро, які були учні, вони закинули. Вони зловили рибу, вони розділилися з іншими, ще й залишилося. І що саме цікаве, що після того, як це відбувається, після цих подій, написано, що полишали свої човни і пішли за Ісусом Христом. Полишали все, що у них є, і пішли за Ісусом Христом. Інша історія, Ісус Навин. Ми думаємо, читаємо, перечитуємо Біблію, думаємо, що все було так легко і було так просто. Стати лідером після Моїсея – це нереально. Моїсея поважали всі, його всі знали, з ним всі рахувалися. І Моїсея не стало. І встає новий керівник – Ісус Навин. І народ дивиться на нього. І у нього самого питання – Господи, що я можу зробити? Що я можу зробити? І Бог каже, візьми ковчег. Подивіться тільки ілюстрацію. Народ, який мандрівники був в пустині, не мавши сили, не мавши ніяких воєнних здібностей. І Бог каже, ви візьмете землю, яка з високими стінами, з військом великим, з силою, і ви її захопите.
Бог каже, хвати стояти по коліна в воді. Бог каже, хвати надіятися на себе. Зараз буду я працювати, я буду робити, довірся мені. Довірся мені. І ви пам'ятаєте, як взяли вони ковчег, вони перейшли Йордан, як вони підійшли, завоювали, і Бог сказав, що Ісусу Навину, що від тебе потрібно тільки одне. Надійся, будь відважним, довіряй. Довіряй. Але найбільше вразила мене історія, яку ми разом з вами прочитаємо частково. Згадайте історію Ніємії. Це дуже схоже на наше сьогоднішнє реальне життя. Ніємія не жив в Єрусалимі. Умовно кажучи, він попав в іншу країну. Він не просто в іншій країні пристроївся. Хто сьогодні з вас має зарплату в $30 і вище на годину? Можете не піднімати руку. Хто має таку зарплату? І вам хтось прийде і запропонує вернутися в Україну, у Львів, Чернівці, у Новоселицю, Мамалигу, любе село, і запропонує: слухай, чоловіче, вернися назад і відбудуй твою церкву, де народилися твої батьки. Умовно кажучи, Ніємії Бог кинув виклик серйозний. Він все мав. Він був при царі. Гарна їжа, повага, одежа, атмосфера. Все на належному рівні. Ніємія ні в чому не нуждався. І ми читаємо разом з нами, що стається проблема на його шляху. Суть проблеми – зруйнована Єрусалимська стіна. У мене питання, Ніємія, що тобі до тої Єрусалимської стіни? Що тобі до Єрусалимської стіни? Підхід до рішення проблеми далі, що робить Ніємія? Це приклад – зробити крок віри і довіритися Богу. Ніємія робить слідуще. Він бачить проблему, і він починає просити у Бога мудрості. І ми читаємо: так сказав мені цар, чому обличчя твоє сумне? Чи ти не хворий? До Ніємії. А пам'ятаєте, коли прийшли люди і розповіли про Єрусалим? І сказав я до царя, нехай цар живе навіки. Чому не буде сумне обличчя моє, коли місце дому гробів батьків моїх поруйновано, а брами його попалені огнем? І сказав мені цар, чого ж ти просиш? Цар його питає, що ти хочеш? Мене вражає результат Ніємії. Вражає, що він далі робить. Подивіться, перші слова 4-го вірша. Він говорить, і я помолився до небесного Бога. Я взмолився до Бога. Господи, що ти хочеш? Як ти бачиш? І Бог каже, запливи. Відірви свої ноги від цього фундамента. Довірся мені. Довірся мені. І сказав цареві, якщо це цареві юдеї, ви пам'ятаєте, він просить мудрості у Бога і просить у царя допомоги. Цар дає допомогу. Він наводить мости разом з царем для того, щоб цар розположив серце і Бог подіяв на царя. І це відбувається. Але на цьому не закінчується. Ви пам'ятаєте, що робить далі Ніємія? Здається, виконав Божий наказ. Він повертається, але його там зустрічають незрозумінням і любов'ю. Ніємія робить слідуче. Він тайно оцінює реальну ситуацію. Положення в Єрусалимі. Він розробляє стратегічний план. Ми читаємо другий розділ. «І встав я вночі та трохи людей зі мною, і не розповів я нікому, що Бог мені дав до мого серця зробити для Єрусалима. А худоби не було зі мною, окрім тієї худоби, що я нею їздив. І вийшов я долиною бравою вночі, і пішов до джерела тайн, і розповідається, і перейшов до джерел брами царського стану, і далі і йшов я долиною вночі, і докладно оглядав мур. Потім я вернувся, і війшов долиною брамою, і вернувся я додому». Ніємія довірився Богу. Слідуючи, він робить крок віри. «Господи, раз я готовий йти, то я хочу подивитися, на що я йду». І Бог йому показує, і далі не закінчується. Слідуюча велика задача, яка стояла на Ніємі. А люди були там, вони змінився час. І багато людей, вони вже не були справжніми євреями.
І Ніємія їм пропонує, їх ти не цікавить. І Ніємія приходить до слідуючого, і він говорить, що кожен із вас, розумно він говорить, кожен із вас, а пам'ятаєте, храм, який продався в Лос-Анджелесі, хрустальний храм. Якщо багато хто з вас чули, можливо, ви і бачили цей храм, і не раз хтось бував там, здоровенна церква продалася декілька років тому. От цікаво, що пастор свідчив про те, що в цьому храмі, в цій церкві, все було скла зверху донизу. І вони вирішили, було таке рішення, що там була важлива така частинка, і кожен повинен був член церкви за свої гроші купити частину скла і покласти, заплатити, щоб її поклали. І цікаво, що пастор говорив про те, що різні були частинки. Чиясь частина скла була на самому верху, самому видному місці. Чиясь частина скла була внизу, біля гатера, де витікає вода. Чиясь частина скла була в самому низі, коли йшов дощ, то ляпав дощ на цю частинку скла. Але був правильний підхід. Ніємія зробив правильний підхід. Кожний повинен відбудувати. Але на цьому ще не закінчується. Ви пам'ятаєте напади, ви пам'ятаєте, що відбувається далі. Ніємія не зупиняється. Він воодушевляє народ, він пользується людськими і божественними аргументами. Він часто пользується словом «ми». Почитайте, немає часу, почитайте Ніємію. Він не каже «я», «ти». Він говорить «ми повинні рухатися». Він говорить про церкву, як в наш час. «Ми повинні рухатися». Він рахує себе частинкою цього народу. І після цього, ви пам'ятаєте, заключна частина, що кожен відбудовував частину напроти свого дому. Але більше того, не просто умови були відбудовувати, потрібно було мати меч з собою з одного боку. І потрібно було працювати. І як тільки була сурма, і був чути звук сурми, всі розуміли, що це сигнал до озброєння. Всі розуміли, наскільки це важливо. Але кінечний результат. Кінечний результат. Найбільше, що подобається, люди знову стали збиратися. А почитайте в Старому Заповіті. А люди почали збиратися, почали читати закон Божий. І саме головне, вони почали сповідати свої гріхи і заключили з Богом заповіт. Я задаю собі питання, дорогі друзі. Якщо б Ніємія стояв по кісточки в цій справі, він би місив пісок і робив біля себе болото цей намул. Можливо, якщо б він зайшов тільки по коліно. Але Ніємія, він довірився повністю Богу. Він не відчував дна. І ми сьогодні не маємо часу розбирати всі аспекти, але він повністю довірився Богу, цьому сильному, живому джерелу, який є Ісус Христос. І Бог дав йому успішність в роботі. Послухайте, дорогі друзі, Бог дав йому фінанси, Бог дав йому здоров'я, Бог дав йому людей, Бог дав йому закінчити роботу і в самий більший результат. Подивіться, я хочу сказати, що я сьогодні говорю про наші сім'ї. Послухайте. Про наші сім'ї, про наших дітей. Ізраїльський народ для Ніємії – це була його сім'я. Моя сім'я – це моя дружина, четверо дітей. Я сьогодні хочу сказати, що ми повинні в церкві, в цей потік, в цю велику річку, в довіру Богові, ми повинні повністю віддати себе. Бог попіклується про нас, про наших дітей. Бог попіклується про їхню освіту. Він попіклується про все. І в кінечному результаті найприємніше, Бог попіклується, щоб наші діти каялися тут і приймали хрещення. І заключили з ним заповіт. Я сьогодні не говорю про те, що потрібно залишити роботу. Я не говорю сьогодні, що потрібно залишити навчання. Не говорю сьогодні навіть про те, що потрібно переїхати в Україну. Але якщо Бог ложить вам на серце, зробіть. Я сьогодні говорю про те, дорогі друзі, на якому рівні, на якій стадії сьогодні ми в Церкві Божій і в стосунках з нашим Богом. На якій сьогодні стадії ми стоїмо.
Я сьогодні хочу сказати, де ми знаходимося, що відбувається в нашому житті. Чи ми довіряємо? Чи ми стоїмо ось там на мілені, і ми толочимо цю грязюку, осуджуємо, говоримо про всіх, все не так. Чи ми все ж таки тут довіряємося Богу, йдемо далі, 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 посвячуємо себе, своїх дітей, свої сім'ї для служіння живої церкви. Чи ми сьогодні це робимо? Сьогодні може бути багато аргументів. Друзі, на великий жаль, ми розбираємо багато сімейних проблем. Люди прожили по 50 років, більше-менше разом. І ви знаєте, плачевна картина, коли ми з братами сидимо, і люди сидять, і вони згадують і лиють один на одного стільки всього за роки. Вони не дивляться, що життя наближається до закінчення, що є реальність. Потрібно жити сьогоднішнім днем. Довіряти Богу. Тому що там, де Бог, там благословіння. Там, де великий Господь, там благословіння. Чи знаходжуся я сьогодні в цій річці, чи знаходжуся я в церкві Божій, як заглибоко сьогодні, наскільки я довіряю Богу, чи я стараюся все тримати під своїм контролем, чи я довіряю Богу. Якщо Бог, подивіться на ваші руки, наше тіло, якщо Бог так нас створив, невже Він не знає кінець, результат? Невже для Нього тяжко рішити якусь нашу проблему і питання? Невже Бог не знає, в чому ми маємо нужду? Один чоловік каже, мені так пощастило. А дружина збоку каже, не говори більше так. Тобі не пощастило. Тебе Бог благословив. Ми не маємо часу говорити про успіх, можливо, якось інший раз, але я вчора перечитував про питання успіху, звідки гроші, звідки успіх в житті. І Біблія говорить, що, послухайте, Біблія говорить, що Бог дає успіх, Бог дає гроші, Бог дає здоров'я, Бог дає спасіння і Бог дає життя. Ми повинні рухатися в церкві, в наших сім'ях. Ми повинні змінюватися. Я дивлюся, мені 33 роки. В 20 років я на місяць їздив на Україну на служіння, по лагерям. Я зараз передивляюсь, ми в грузовий автобус пакували по 15 людей. І не переживали. Ми вночі були в церкві, де ми ночували в церкві. І приблизно в час ночі п'яні хлопці почали виламувати забор з церкви і рватися в церкву. Я пам'ятаю, як я стою з хлопцями біля цих дверей, і ви знаєте, ми стоїмо, і ми розуміємо, що якщо вони перелізуть забор, почнуть ламатися, вони зайдуть, і потрібно буде щось робити. Я, обертаючись назад, дивлюся, я не знаю, чи я б зараз так поїхав. Тоді був мій час. Тоді був відповідний вік. Тоді була відповідна ситуація. Бог дає час народжувати дітей, Бог дає час працювати сильно, а потім приходить час лікуватися. І ми вже цінимо наше здоров'я. Бог дає час нам читати. Я говорю дітям, поки ви в школі, читайте, тому що потім немає часу. Бог дає час нам відпочивати, тоді, коли ми на велфарі. І це правда. Велфар – це відпочинок. І вчити мовою. Один чоловік каже, це the best время, коли в мене було в моєму житті. Бог дає час служити в церкві і здоров'я, і сили, і все необхідне. Я бажав би, щоб так, як пише Слово Господнє, щоб ми були живою річкою, щоб ми рухались, щоб ми змінювалися, щоб ми оживляли. І щоб кожен з нас, послухайте, дорогі друзі, подивіться на мене, ми будемо молитися зараз, подивіться на мене, щоб кожен з нас, і я в першу чергу, всі ми разом, заплили, довірили все Богу, не торкалися дна. А Бог зробить все за нас. Я дивлюся, 2 роки тому, як Бог все знає, 2 роки тому ми говорили про те, що потрібно покращити наш онлайн-камери. Я говорив, дехто казав, та нащо покращувати, хай воно буде, хай краще в церкву ходять, одне і інше.
Якщо би я знав, що сьогодні стільки сімей приїдуть з України завдяки оцим камерам, ми би їх купили набагато краще. Тому що вони дивилися нас там, і коли їхали сюди, вони вже знали, куди вони їдуть. Бог дає моменти в житті нашому, ми не розуміючи до кінця. Бог каже, довірся, Ніємія, довірся, Вадім, довірся, Євген, Сергій, Руслан, Максим, довірся. Віддай Богу, Бог рішить, ти роби свою частину. Думай, Матфія 16:33, що записано? Шукайте найперше, шукай Царство Божого. Я рішу твої питання, і все буде нормально. Я сьогодні дивуюся. Багато хто з людей каже, що церкви стоять пусті, немає людей, дітей немає. А я дивлюся, минулий тиждень, позаминулий тиждень, одну двойню благословили, от інша сестра позвонила і каже, сядьте, бо того, що зробили УЗІ, теж буде двойня. А вже там ще є одна сестра, яка вагітна, у них в родині тройня є, вона вже почала переживати. Довіртесь Богу. Бог все зробить. Бог поповняє церкву. Я бажаю запросити сюди. Аркадій грає гарно. Мені дуже подобається музика. Бажаю запросити сюди Кирилюк В'ячеслава, будь ласка, на сцену. Бичковяк Анатолій. Бичковяк Наталя. Юрчак Григорій. Юрчак Галина. Проходьте сюди на сцену. І Бурсук Діана. Друзі, річка Господня, джерело життя. Його церква, вона рухається. І ми поповняємося. Нас стає більше. Це признак, що ми живі. Це говорить про те, що ми змінюємося. І говорить про те, що оживляються люди кругом нас. І це благословіння. Сьогодні ось ці всі молоді люди і гарні. Вони всі вирішили стати членами церкви джерело життя. І ми раді. Ми раді, дорогі друзі? Ми дуже раді. Ми дуже раді, що ви виразили ось таке бажання. Я Слайка сьогодні не думав казати. Слайка спитав сьогодні. Каже, що тобі подобається? Це він мені казав. Я почуваю себе тут, як вдома. Я кажу, що ж тобі не подобається в церкві? І думаю, цікаво, що ж скаже? Він так думав, думав, каже, поки що нічого. Церква – джерело життя. Це Божа річка. Це Божий дім. Ми всі разом з вами Божі. Бог має для нас великі плани тут в еміграції. Я не боюсь цього сказати. Бог має великі плани для нас тут в еміграції. І Бог хоче, щоб ми довірилися. Довірилися Йому всі наші питання. І Він нас благословить. Юрчак Григорій, Юрчак Галина – це батьки нашого брата середнього Ігоря. Це батьки Лесі. Юрчак, між іншим, да. Двойні продовжаються в родстві. Леся вагітна двойню. Ігор позвонив мені, каже, слухай, візьми мені рейс десь далеко на рік. Він на траку їздить. В'ячеслав, який приїхав з Києва, він був в церкві, де пастором Давидюк Василь Іванович, дом архітектора. Анатолій, Наталка. Вони вже давно відвідують нашу церкву. Приїхали з Лос-Анджелеса, самі зі Львова. Вони ось виявили бажання. Наталя, вона вчитель недільної школи, вже включилася в роботу. Так що ми раді, що вона є частинкою церкви. І сьогодні ось Діана разом з такими гарними дітьми. В кемпі спитали цю маленьку принцесу, що, що вам подобається в пастирі. Вона каже, він веселий. Ми раді, що ви разом з нами. Я запрошую нас піднятися. Ми мали з братерською радою разом з ними спілкування. Хотів би, щоб ми заспівали, як олень прагне до потоків, всі разом. І помолимось, щоб Господь благословив вас у переживання. Ми вас любимо уже і любили раніше. Ми будемо молитися за вас. Ми раді з вами ділити горісті, радості, переживання і благословіння. Нам дуже приємно, що ви любите Бога. Ми хочемо разом з вами трудитися. І хочемо, бажаємо всі, щоб ви довірилися Богу в цій річці. Джерело життя, щоб Господь устроїв все ваше життя. Будь ласка, як олень. Як олень прагне до потоків, та душа моя прагне тебе.
Будь ласка, гості з Москви, прийдіть та теж на сцену. Просто помолимось за вас. А можемо зразу представити члени церкви, як бажаєте. Вітаємо нашого синочка Маріка Червінського з 5-літтям. 5 рочків. Марік, ти де? Якщо він є, ми поздравляємо. Андрюха, є він? Є. Ми поздравляємо з ним народженням. І Едіка Каспрова, батько, зробили операцію. Ми молилися. Він вже в кращому стані. Ми подякуємо Богові. Помолимося. Господи Бог наш, ми дякуємо тобі за чудову твою милість. Ми дякуємо, Господи, за те, що ти так нас полюбив. Ти стільки, Господи, незаслужено являєш до нас милості. Ти полюбив мене, Господь. Ти благословив кожного з нас гарними сім'ями, дітьми. Господи, ти дарував нам все необхідне в цій країні. Ми молилися про гарний дім молитви, ми отримали, Господь, те, що просили. Господи, ми дякуємо тобі за наших дітей, за старше покоління, за наших батьків, які нас люблять і благословляють. Ми дякуємо тобі за те, що, Господи, ми рухаємося, ми змінюємося. Ми дякуємо тобі за те, що оживляється навкруги там, де ми, тому що ти в нас. І сьогодні ми слухали і говорили, поможи, щоб кожен з нас ми розуміли, що потрібно не тільки частково, але повністю довіритись тобі. Як діти довіряються батькам, не думаючи, не роздумуючи довіряються, так, щоб, Господи, ми не роздумуючи довірялися, тому що ти наш батько. Ти наш батько, Господи. Ми дякуємо сьогодні за хліболомання, за вечерю Господню. Ми щиро вдячні за те, що ми мали гарне спілкування. Дякуємо за нових членів церкви, за родину Юрчаків. Господи, дякуємо тобі за Слайка, дякуємо тобі за Анатолія з Наталкою, за Діану. Господи, ми дякуємо тобі, що вони побажали стати частинкою твоєї церкви «Джерело життя». І ми радо їх приймаємо. І радо просимо, щоб ти їх поблагословив перебування життя тут. Щоб кожен з них міг знайти друзів тут гарних. Щоб кожен з них відчував, що вони небайдужі іншими людьми. Щоб кожен з них відчував, що вони, Господи, можуть отримати і допомогу, і порозуміння, і молитву. Щоб кожен з нас розумів, що людина, яка сидить поруч зі мною, це частинка Бога. Це Божа дитина. І щоб ми кожного сприймали як Боже дитя. Благослови, Господи, їх і фізично, і духовно, і морально, і фінансово. Господи, нехай завжди милість Твоя буде над ними. Я особливо молюся за вагітних сестер, щоб Ти їм дав здоров'я, сили виносити і народити цих діток, за наших трак-драйверів. Молюся, Господи, за наших хворих, за Галину Мельник, за Домку, за, Господи, Василину, за Марію. Господь, за всіх молюся, щоб Ти почув сьогодні нашу молитву. І дякуємо тобі за цю молоду і гарну сім'ю, яка приїхала, Господь, із Москви, мігрувала. Нелегкий час їх чекає тут, нелегкі, Господи, події. Але ми віримо і знаємо, що коли ми будемо поруч і допоможемо, їм буде легше. Тому поможи, щоб ми їм змогли допомогти, чим ми можемо, щоб ім'я Твоє прославилось. Благослови цих хлопців, молодих, даруй їм роботу, здоров'я. Господи, поможи, щоб вони могли легко вивчити мову. Подаруй їм хороші долі і сім'ї тут, в Америці. Господи, просимо Тебе за маму, щоб Ти укріпив її здоров'ям, дарував їй сили і натхнення, і достаток в усьому. Господь, Ти чув нашу молитву. Ми звертаємось до Тебе. Ми любимо Тебе. Ми хочемо йти за Тобою, плисти. Ми хочемо довіряти Тобі. І ми хочемо, Господи, надіятися тільки на Тебе. Тому що Ти Бог. У нас немає інших варіантів. Ти живий Бог. Тобі слава, поклоніння і подяка. Благослови членське служіння, яке зараз буде, другу частину. Господи, дай порозуміння всіх питання. Хай все буде для Твоєї слави і для нашого збудування. А благодать нашого Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і єднання Святого Духа, нехай буде завжди з нами. Амінь.
Брати і сестри, члени церкви, будь ласка, залишіться. Гості, ми раді, що ви були разом з нами. Ми вас благословляємо і чекаємо неділю о 6 годині вечора назад на служіння.